по вентиляції. Лютки в мене відкриті, можна верхній люточок закривати, і в мене верхня вентиляція. От така холодна зимівля в мене була іменно на карниці, проводи карниці. От така у нас вентиляція, от сіточка. Доброго дня. Минула середина грудня. От цікаво було, що почитав людей з лютків. От і в нас мінусова температура. Чомусь валяються бджілки. Незрозуміло. Винести вітром не могло. Там одненька, тут чотири, там, звідки їх винесло, не зрозуміло. Мороз вчора вже почався. Так, суть питання. Всім привіт, Йоночка на всіх вуликах. От, і ну, взяли дробинку, зараз будемо знімати. Питання по лядкам. У мене... Хто там? Ну це жарт. Нижні лютки. Чистить, не чистить. Я ніколи не чищу. Звідти йде випаровування. Проходять пари, сніг все одно дихає. От, так що я ніколи не чищу. Які блісло, тим більше на пасіку я не їжджу. Зимових відео не буде. Що он, нема що знімати, я показую те, що є, а як я нікуди не їду, літом не встигаю знімати, а зимою не їду, немає що знімати, я туди не лізу. Лишній раз не лізьте, от таке у нас до 10 градусів морозу, сніжок, лютки, де бджоли взялися, не зрозуміло. По вентиляції лютки в мене відкриті. Можна верхній люточок закривати, і в мене верхня вентиляція. Верхня вентиляція, оце я знімаю, можна ложити холстики, щоб повітря. У мене утеплення, хто дивився відео, там може силочку дам. Я утеплення не використовую вже більше 5 років. От карніка зимує чудово, за другий продан не буду казати, без утеплення, як вони зимують. Я думаю, що Карпатка теж буде зимувати, за інші продани не буду говорити, бо от така холодна зимівля в мене була іменно на карніці, проводи карніка. Так, зараз знімаю, будуть питання, можливо, зразу відповідаю. Тут стоять пусті рамки в магазині, вони ніяким чином не портяться, вже теж провірено. Я колись їх знімав, потім лишив. Виходячи з вентиляцією, воно не сідає, рамки нічого не є. Вентиляція нормальна. Задавайте питання, відео буде коротке, я надіюсь. Я надіюсь, все ж буде в процесі. Знімаємо корпуса, зажимаємо, утеплення немає. Поїхали. Бачите, бджілки шевеляться, є волога. Не знаю, як там волога по цьому. Цікаво. Полоски я ще не забирав. Ну, от така цікава картина. Сушку, це гніздо, розбуркає. Будемо робити все дуже швидко, тому що не хочу, щоб вони летіли і пропадали. Бо часу у мене і так немає.
Так. Ці рамки лишаються, покажи їм. Медова рамка, так і вони меди не перенесли. Ну, от таке. Так, забираємо швиденько. Забираємо плану, щоб не підняти бджолу. О, дивіться. Клуб був там, тепер він змістився сюди. Що я роблю? Оця медова рамка, як я казав, я її піджимаю, бачите? Яка трошки несподіванка. От, що не дивлюся. Все, і ставлю назад. Ну, давай вже глянемо. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Там, не знаю, можливо, хтось є, але немає. Це сінгер. Це отакий сінгерок у нас. Мій улюблений сінгер. Що можу ще? Так, це карні каперни. Я дивлюсь, намороз є. О, до речі, намороз. Це тому, що немає вентиляції. Ну, ці дівчатка слабіші. Один, два, три, чотири, п'ять. Для шести булочок. Забираємо ці рамки, що вони такі. Ну, дуже йдуть перепади. Тепла. Плісняви я не бачу, бачу тільки є намерзання. Тут намерзання, тут. Тут, о, прямо на воскові. Це одноріч, однорамочний відводок. Жілка сіренька. Полоски доставати не буду. Уже, як не достав, то вже пізно. І не буде холодець. Повітря. От така у нас вентиляція. От сіточка. Тут, тут, там збоку, ну, от такі вулики. От. Показувати немає що, але знімаємо плівку, ту, що я забувся зняти. От, ну, сім'ї такі розбурхані. Два дні назад ще йшов дощ, була плюсова температура. Але щоб вони такі активні, мабуть, із-за того, що є плівка. І оце тепло збирається, клуб обігрівається. І в даний момент, отут, я скажу, тут обігрівається вулик. Тому що пленочки немає, і так, як я казав, в дуплі зимують. І обігрівають, вже доведено, показано, що це у клуба саме жарко, окраїна температура ледь-ледь плюс. Тобто і клуб міняється, жилки один одну замінюють, йдуть обігріватися, йдуть їсти і таким чином. А на даний момент виходить тепличний ефект. Повітря холодне трошки знизу гуляє, все тепло піднімається доверху. То тут добре, що відкриті верхні льотки, воно хоч чуть-чуть виходило, але, ну, кажу, що зараз десь мінус 10. Руки от мерзнуть, лице теж, ну, не до цього. І от вони все-таки активні. Я знаю, от на пасіці там все знято, то там будуть сидіти іменно в клубах, не будуть такими активними. Я думаю, що за ефекту клійонки, тепличного ефекту, все-таки вони це і такі активні. От ще резерви. Не встиг забрати, так сказати. Трошки якісь заактивні, як на мене.
це вже більше місяця, як вони в зимовому клубі без обльотів. Цей ступай, мабуть, перевернути, всі ці йдуть. Тому я завжди тут, в цю сторону. А як мене маяк. Складені цегла зверху. Вони тут жужжать, я їх розбудив. Так, тинки, вон волога, її не має бути. Це не весна, що їм потрібна волога. Так. Знову погано, що туди змістилися. Треба було б змістити і оцю рамочку сюди поставити. Ну, можливо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, на 7 є. Клуби, кажу, в цьому році непогані. От. Полетіла бомба. А накривай їх уже, хай сховаються. Так. Знаєте, запасні рамки залишив. Ставлю, трошки підвинув гніздо, трошки їх розшебушив. Оце вже неправильно. От, і... Ставлю цю рамку, щоб та бджола не посипалась. Ставлю їм отаку от медову рамочку, як називається, за кордоном «Don't you cry». «Don't you cry tonight». Все, і виходить. Оце, ото. Тут можна трошки, кажу, це неправильно, але це треба було мені дивитися ще. В жовтні-листопаді. Так як я не добрався, мій мінус. Можете писати коментарі. Я свою помилку признаю. Цього робити не потрібно. Десяток бджіл лягло на сніг за моєї вини. Але то не було можливості, то лід там був. Треба було брати драбинку. Треба було брати драбинку, а її сам би не приніс. Так он двохскумом на десяток бджіл і клуб стурбувався. Дуже погано, але це краще, чим вони могли осипатись та крайня вулочка. А так вийшла медова повна рамка їм на край. Таке, повторюсь, сніг з льотків я не прибираю. Верхні, якщо є льотки, можна прикрити. Тут взагалі маленький он мізинець пролазить. Можуть бути і відкриті, я знаю, воно сильно не впливає. Ну, краще, коли нижній відкритий. Зверху вентиляція ви бачили, вентиляція непогана, такі от вікна засітковані. Що ще скажу? Всі рамки не пліснівіють, вже роками провірено, вони зберігаються, корпуса тяжкі, я їх не знімаю, верніше, не зношу вниз, то вони так і зимують. Клуби, ви бачите, непогані, навіть однорамочний відводок. Все, перемоги, гарної зимівлі, гарних переглядів, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайки. З наступаючим!